Прапорами та наметами Хмельницький майдан Незалежності майоріє вже третій тиждень. Цілодобово тут чергує не більше 10 людей. Щовечора на мітинг приходить кілька сотень. Сніг, мороз та вітер активістів не лякають. Ми дякуємо небайдужим людям, які приносять продукти, які зробили нам пункт обігріву чаєм. Нас небайдужі підприємці забезпечили дровом. У цьому військовому наметі щодня ночує 6-8 людей від кожної організації, від кожної партії. А за ці дві ночі жодних якихось таких надзвичайних подій не відбувалося. Той, хто змерз, гріється чаєм. Аби гарячого напою вистачило всім бажаючим, небайдужі хмельничани встановили на площі спеціальну плиту. На дровах. Все на дровах, натурпродукт. За 3000 стаканчиків роздаємо. Не здатися в полон морозу допомагає і бочка з дровами. Та найбільше, зізнаються мітингувальники, віра у перемогу. Ну, надоїла та брехлива влада. Злодійська, бандитська. А ми європейці, бо нас тягне до Європи. В наших жилах тече європейська кров. Щоб люди стали вільними, не були кріпаками в душі. Я вернулася з Києва вчора ввечері з Майдана. Там такі наліпки всім роздають, бо там дійсно не злий Майдан. Там люди діляться чаєм, бутербродами, своєю любов'ю, своєю добротою. Вся Україна звозить на Майдан дуже багато теплих речей. Помагають і любов'ю, і душою, і хто чим може. Багато дуже пенсіонерів приносять з дому закрутки. Бо весь народ український піднявся для того, щоб одержати волю. Хмельницький майдан, помічник Київського в обласному центрі, вже зібрали близько 80 тисяч гривень для підтримки столичних мітингувальників. Сьогодні хмельницькі юнаки та дівчата теж долучилися до всеукраїнської студентської акції протесту. Щоправда, участь у мовчазному флешмобі взяли лише 10 людей. Наші студенти, хочу сказати, що їх не чують наші вимоги, немає жодних спроб діалогу зі студентами. Єдине, що ми змогли студенти добитися, це те, щоб в частині хмельницьких вузів їм дозволили відпрацювати ті пари, які вони пропустили, виходячи на Хмельницький майдан. Вимоги в активістів залишаються незмінними: звільнення політичних в'язнів, відставка уряду та встановлення справедливості в країні.